Кропивничан запрошують на благодійний концерт на підтримку ЗСУ цими вихідними. Усіх охочих запрошують до Центрально-Українського державного університету 19 лютого о 16:00. Окрім професійних музикантів, виступатимуть і хореографічні колективи міста. Вхід на концерт – це донат. Усі зібрані кошти організатори передадуть у волонтерський простір «Кроп-хаб» на потреби військових. Присвячений, мабуть, творчості і ЗСУ. Конкретної тематики немає, тому що ми просто всього-навсього показуємо класні номери, показуємо талановитих людей і таким чином збираємо на Збройні Сили України. Минулого разу, коли ми робили концерт в грудні місяці, нам вдалося зібрати 8 тисяч гривень.